Шановний Андрій Володимирович, шановні колеги, я хочу звернути вашу увагу, що цей законопроект розповсюджується на всі галузі української промисловості без виключення, на всю переробку. Розповсюджується на всі території України, немає жодного обмеження, жодної монополізації. Це є єдиний реальний інструмент, як не просто передати на місця формально збір податків, а як дати місцевим громадам можливість створювати нові робочі місця, залучати інвестиції, конкурувати за те, щоб мати у себе інвестора. Цим шляхом, який ми пропонуємо, пішли Туреччина, Польща, Словаччина. Польща, незважаючи на вступ до Європейського Союзу, зберегла такий підхід як виключення, і ми сьогодні бачимо, що вони мають ВВП втричі більше, ніж ми. А ми пішли своїм особливим шляхом. Пішли шляхом Молдови, Грузії, прийшли туди, де ми знаходимося зараз, де в нас ВВП втричі нижче, ніж у Польщі, і навіть удвічі менше, ніж у Білорусі, яких ми в 90-му році випереджали. Тому це є якраз не політична декларація, а це є реальний дієвий механізм, який ми хоч трохи можемо наблизитись до умов ведення бізнесу в тих країнах. Ви скажіть, Македонія – велика країна, декілька мільйонів населення. Може вони дурні, що вони в себе створюють індустріальні парки і звільняють на 10 років не тільки від податку на прибуток, а звільняють навіть податку на доходи фізичних осіб. Чому? Та тому, що люди мають роботу, заробляють і свою заробітну платню платять в країні, купують на іншому колі, оподатковують. Тому, якщо ви хочете, щоб країна була економічно сильна, то треба такі закони підтримувати. Про індустріальні парки, про експортно-кредитне агентство. А якщо хочете, щоб була слабка, щоб Путін взяв нас голими руками, то тоді зрозуміло, треба розповідати красиві казки, що ми без жодних інструментів, без зброї, голими руками побудуємо хмарочос. Ми пропонуємо реальний інструмент. Всі, хто розуміється в промисловості, запрошую, підтримайте, будь ласка.